Це може викликати певне здивування, але граючи проти таких гравців, ти маєш дуже чітко розуміти ці три речі. Перше, ні в якому разі не дозволяй йому випереджати тебе. Друге, ніколи не виставляй ногу. І третє, змушуй його рухатись на себе. Перед початком цього відео хочу нагадати вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт нашого партнера компанії Favbet і отримати бонус до 15 тисяч гривень на перший депозит. Бери від гри своє! Привіт, я Альваро Арбелоа, і сьогодні ми говоритимемо про принципи захисної тактики за часів, коли я був гравцем, а також про головні відмінності у персональній опіці проти різних гравців, зокрема у матчах проти Барселони. Перший з таких матчів стався за часів моїх виступів за Ліверпуль. Це був матч 1/8 Ліги Чемпіонів. Тоді ми грали з Пепа Рейною на воротах. В захисті були Фінан, Карагер і Агер. Я грав лівого крайнього захисника, Сісоко, Хабі Алонсо і Джерард. І з двома нападниками попереду. Хоча Кюйт грав трохи відтянутого нападника, попереду грав Беламі. І зліва Рісе, який зазвичай грав позаду мене, але того дня він був попереду. У тому матчі я мав опікати Месі. Я пам'ятаю це дуже добре і вже багато про це розповідав, як Рафа Бенітес одного дня прийшов на тренування. Це було у Ліверпулі. І він сказав мені, що я гратиму крайнього лівого захисника і опікатиму Месі. Рафа чітко розумів, що він був гравцем, який має тенденцію зміщуватися в центр. Тому він подумав, що я міг би добре впоратись на цій позиції. Хоча, в принципі, вона була для мене нова. Також це був мій дебют у Лізі Чемпіонів. А напередодні ми всі були на тренувальному кемпі в Португалії. Саме там ми проводили підготовку до гри. Принципова відмінність Месі у тому матчі, від Месі, якого я опікав персонально в інших матчах декілька років потому, полягала у тому, що він майже завжди приймав м'яч дуже широко. Дуже широко. І це трохи полегшувало мені роботу опікати його. Не прямо один в один, але більш за рахунок опускання в мою зону і дозволяючи йому приймати м'яч біля бокової лінії. Таким чином мені було легше знаходитись ближче до нього. Також я завжди мав підтримку в захисному плані від Ріса. Я пам'ятаю, на цьому фланзі в Барсі грав Балетті, правий захисник, який майже не пересікався у цій зв'язці. Він був доволі атакуючим гравцем, тим не менше ми не так часто пересікалися, отож я мав більше підтримки від Ріса. Як я вже згадував, основна відмінність пізнішої версії Месі від цієї версії Месі, яка, очевидно, також дуже сильна, полягала у тому, що згодом він грав більш вільну роль і приходив отримувати м'яч у цьому квадраті, або опускався ще нижче, щоб отримати м'яч. Це дуже ускладнювало задачу для його опонентів залишатися на доволі близькій дистанції від нього, як виходило у мене в тій грі. Як я вже казав, чого хотів від мене Рафа, так це того, щоб я завжди дозволяв йому отримувати м'яч на фланзі. Його не дуже турбував той факт, що Месі виходив дуже широко, тому що м'яч у нього залишався на правій нозі. І саме цього ми і намагалися добитися цій зв'язці. Це в нас, зрештою, дуже добре вийшло, і ми виграли 2-1 в Барселоні. І незважаючи на те, що вони переграли нас 0-1 в Ліверпулі, нам вдалося ліквідувати команду Барселони, яка була на той момент чинним володарем Кубку Ліги Чемпіонів. Ще одна річ, яка працювала на мою користь у випадках, коли я грав персональну опіку проти Месі, і це те, на чому я завжди наполягаю в грі моїх підопічних, було те, що Лео завжди просив м'яч в ноги. Тому я не дуже переживав з того приводу, що він намагатиметься зайти зі спини. Він не був тим гравцем, який просить м'яч у вільний простір і забігає за спину. Це дозволяло мені завжди прикривати його і не мішало мені висуватися у разі, якщо він зміщувався. Якщо Лео опускався нижче, я міг йти за ним, тому що загрози позаду, як такої, не було. Ну і також завдяки тому, що Ріса також був тут. Часом бувало, що я навіть дуже високо підіймався за Лео. Він опускався, щоб прикрити мою позицію. Ще одна настанова, яку давав нам Рафа, полягала у тому, коли саме потрібно відпускати його. Це насправді є одна з найважливіших речей, коли граєш в персональну опіку. В другому таймі Лео намагався більше проникати в центр, і найскладніше у цьому випадку, коли відпускаєш гравця, розуміти, що твій партнер зустріне його. Якщо я, наприклад, тримаю його, і він продовжує рухатись, я маю комунікувати з Момо у цьому прикладі, щоб він зустрічав його. Тому що я завжди мав підтримку від Ріси. У цьому матчі ми практично грали подвійних фулбеків.
і він часто прикривав мене на цій позиції. Тому навіть якщо в теорії це і не була гра один в один, на практиці це була саме вона. А зараз давайте поговоримо про мій час в Реал Мадриді і різні матчі, які нам доводилося грати проти Барселони. Яким чином еволюціонував наш захист і різні ролі, які мені доводилось виконувати на полі, в залежності від того, який гравець був переді мною. У фіналі Кубку Короля 2011 року ми були у такому складі. У воротах Ікар Касільєс, зліва від мене Серхіо Карвальо Марсело, опорник Пепе, півзахисті Хейдіра і Хабі Алонсо, Озіл правий вінгер, зліва Ді Марія і Крістіану попереду. Принциповою відмінністю гри проти Барси Райкарда від цієї гри було те, що тут Пеп Гвардіола хотів, щоб його вінгери Педро і Вілія, якого я мав опікати, він грав набагато вужче між фулбеком і центрбеком, щоб таким чином зафіксувати цю четвірку в лінію. Він створював для Лео необхідну свободу, щоб він міг отримувати м'яч, особливо тут, під Хабі Алонсо. Саме тут він полюбляв його отримувати або за спиною у Пепе. І з цієї позиції він міг атакувати захисну лінію. Чому він шукав саме цього? Тому що окрім видатної здатності Лео проникати у простір, він шукав можливості, щоб один з центрбеків висунувся перед ним таким чином, щоб вінгер міг заходити в цей простір. І це вдавалося йому дуже добре. Що Педро, що Вілія були відмінні у вриванні в простір. Вони робили ці діагональні забіги, проти яких було дуже важко захищатись. Ще одна їхня зброя, яку вони використовували на протязі багатьох років, полягала у цій позиції Месі, коли він отримував м'яч тут. І тут я завжди це пояснюю. Граючи тут, він створював набагато більше головного болю, ніж коли доводилося грати з ним один в один. Таким чином, починаючи звідси, він рухався в центр і міг віддавати м'яч сюди. Навіть якщо я залишав зовсім невеликий зазор, він все одно міг виконати цю проникаючу передачу. І навіть якщо я завужував, Адріано, який грав у цій грі крайнього лівого, підключався і загравав цей м'яч. Але у цій грі ми з Пепе і з Хабі Алонсо трималися дуже компактно, бажаючи закрити простір і залишити якомога меншу дистанцію поміж лініями, щоб не дозволити їм прийняти м'яч. Особливо Лео за спинами наших півзахисників. Також це дозволяло нам мати багато простору, щоб розганяти контратаку. Ми знали, що Адріано не був тим гравцем, який грає високо, як, наприклад, Дані Алвес. Тому як тільки у складі з'явився Дані Алвес, ми намагалися якомога скоріше повернути м'яч, щоб розігнати атаку на фланзі через Ді Марію і Крістіану, який стартував із-за спини Дані Алвеса. Взагалі, це був дуже інтенсивний фінал. І ми перемогли в ньому завдяки кросу, який прийшов з ширини після того, як Марсело і Ді Марія розіграли комбінацію, і Крістіану замкнув передачу на дальню стійку. Особисто для мене принципова відмінність у персональній опіці Вілії, як я вже казав, полягала у тому, що він був гравцем, який починав набагато вужче, але завжди вертикально. Він становив більше загрози, коли вривався через лінії, ніж коли вони грали з Ін'єстою на цій позиції. Андреас також був гравцем, який часом грав широко зліва. Так ось, чого вони очікували, коли грали з Давідом на цій позиції. Вони намагалися створити чисельну перевагу в центрі. Тут вони грали з Хаві і Сеском, наприклад, у цьому матчі. Тут грав Бускетс. Андреас також зміщувався і створював перевагу тут в центрі, проти наших двох півзахисників – Хабі і Пепе. Вони часто перевантажували центр поля. Вони розвертали тебе навколо себе, доки не опинялися в більшості. І у разі, якщо у них не виходило вийти з передачею на Педро, який відкривався позаду, або на Дані Алвеса, або Месі, який, зрештою, був тим гравцем, який прискорював кожний рух. Моя роль тут полягала у тому, щоб я не втрачав з поля зору Андреса. Я супроводжував його для того, щоб переконатися, що вони не отримують чисельної переваги в центрі. Далі я казав Озілу, моєму партнеру, що грав переді мною, або Ді Марії, щоб вони робили те ж саме, що робив Ріса у Ліверпулі. А також я постійно контролював позицію Адріано, або пізніше Жорді Альби. Це було дуже важливо. Ми мали постійно комунікувати один з одним, щоб вони постійно бачили м'яч і гравця, що знаходиться з ним. Вони мали постійно бачити м'яч і гравця. Якщо вони бачили м'яч, але Жорді Альба знаходився тут,
і вони не бачили його. Це означало небезпеку. Це означало загрозу. Це означало, що за мною слідкує Андрес. Вони проникали глибше нам за спини. Саме тут дуже важливою була позиція нашого вінгера. Це якраз саме те, що Вальверде робить зараз у першій команді разом із Карвахалем. Вони часто вишиковуються в лінію з п'яти, але це дозволяє Дані висуватися за своїм гравцем, в той час як Феде підстраховує його ось тут. Це також траплялось зі мною в час, коли я грав з Анхелем і Озілом. Ми намагалися попередити чисельну перевагу Барса у цій зоні. Їхні гравці і без того були дуже розумні і талановиті, тому я завжди ризикував, залишаючи свою позицію. Наші принципи у грі з Барселоною були завжди дуже чіткі. Це зменшити відстань між лініями, між захисниками і півзахисниками. Тому що тут знаходиться квадрат, в якому вони намагатимуться атакувати. Це та зона, в яку вони рухаються, щоб знайти гравця за спинами наших півзахисників. І завужуючи ці лінії, ми дозволяємо їм просуватися лише ззовні. Тому що нас не так хвилював той факт, що вони зможуть просуватися там. Також я вже казав про те, що коли Месі приймав м'яч, ми намагалися завужувати якомога більше. Тому що він настільки добре виконував ці розрізаючі передачі. Це, очевидно, одна з його сильних сторін, наскільки точним він був у цих передачах. Тому для нас було важливо, щоб ми, як захисники, перекривали ці можливості для пасу, коли він просувався вперед. Іноді нам це вдавалося, але іноді, очевидно, ні. Але для нас було дуже зрозуміло, що ми маємо закрити їх в центрі, щоб єдиний спосіб, як вони могли просуватися далі, лише ззовні. Ми не настільки боялися їх кросів з флангів. Врешті-решт, головний фокус при персональній опіці такого виду гравців полягає у концентрації. Друга найважливіша річ, про яку я завжди наголошую своїм гравцям, це розуміння того, що ти можеш дуже добре відіграти гру у захисті, навіть не відібравши жодного м'яча. З одного боку, це може викликати здивування. Але граючи проти таких гравців, ти маєш дуже чітко розуміти ці три речі. Перше, ні в якому разі не дозволяй йому випереджати тебе. Друге, ніколи не виставляй ногу, оскільки він буде майже завжди швидшим за тебе. І третє, змушуй їх рухатися на себе. У такому випадку ти можеш вижити більше користі для себе, ніж коли ти будеш зустрічати його. Бо саме на це вони і очікують. Вони здатні рухатися в обох напрямках, незалежно від того, що ти собі задумав. Якщо ти збираєшся закривати їхню ліву ногу, тому що вони настільки вправні, що легко спіймають тебе на протиході. Вони не будуть рухатися в якомусь певному запланованому напрямку. Часто, в залежності від того, як їх опікають, або від того, як їх зустрічає суперник, вони здатні рухатися в обох напрямках. Для мене було дуже зрозуміло, що я маю тримати Лео на дистанції до тих пір, поки він не вирішить проходити мене. Я знав, що у більшості випадків він намагатиметься обходити мене з лівої ноги. Але це ще не означає, що тобі вдасться відібрати в нього м'яч. Тому що найцікавіше і найіронічніше в цьому – це те, що такі гравці, як Лео та інші великі гравці, обіграють тебе навіть якщо ти розумієш, що вони будуть робити. Вони настільки вправні, швидкі і вибухні, вони тримають м'яч і просуваються вперед настільки добре, що навіть якщо ти знаєш, як вони збираються тебе обіграти, їм все одно вдається це зробити. Тому для мене найважливішим моментом було залишатися досить близько і не дозволити їм розвернутися.